Вже 5 років на Рівненщині в Гощенському районі працює підприємство за органічними технологіями. Вирощують тут ягоди на майже 4 тисячах гектарів. Органічну продукцію відправляють на експорт в Німеччину. Виробництво такої продукції вимагає чимало капіталовкладень, що здорожчує її для українських споживачів. Органічне підприємство вимагає набагато більше робочих рук, тому що тут взагалі боротьба з бурянами відбувається тільки механічним способом, а це вимагає дуже багато робочих рук, багато малих тракторів. Заступник директора Леонід Ільчишин розповідає, що виробництво органічної продукції також створює додаткові робочі місця і є соціально відповідальним бізнесом. А також у виробництві не використовують хімікатів, а відповідно не наносять шкоди навколишньому середовищу. Це було звичайно хімічне підприємство, це було там як мінімум в 3 рази менше робочих місць. Тому вже ми дбаємо не тільки про екологію, там про майбутнє наше, а і взагалі про саму продукцію, щоб вона була корисною і здоровою для життя, а і про соціальну сферу села, тому що надаємо дуже багато робочих місць. Найважче для підприємства – це закупівля посівного матеріалу, якого наразі важко знайти на українському ринку, тому вони змушені закупляти його за кордоном. На початку таким бізнесом займатися дещо важко, розповідає генеральний директор Віктор Щербачук та дає кілька порад. Все робити правильно. Не махлювати. То дійде до своєї мети, то й буде працювати. Саме важче – це перший стартовий процес, тому що перехід до органіки потрібно 3 роки, щоб перейти. Головне на цьому етапі не злякатися. Аби полегшити процес переходу на органічне виробництво, народні депутати вже в першому читанні ухвалили законопроект, що покликаний спростити процес сертифікації продукції, а отже й полегшити її вихід на міжнародні ринки. Катерина Сірук, Віталій Лазарчук, випуск новин.